Солсбері успішно оговталося після інциденту зі Скрипалями. Про це прем'єр-міністр Тереза Мей заявила у зв'язку з річницею застосування хімічної зброї на вулицях британського міста. У повідомленні, зокрема, йдеться про те, що Солсбері і надалі приймає тисячі туристів та будує далекосяжні плани. Нагадаю, торік, 4 березня, у місті нервово-паралітичною речовиною новичок отруїли російського екс-розвідника Сергія Скрипаля та його доньку Юлію. За даними Скотланд-Ярду, замах – справа рук російського ГРУ.